На Мукачівщині у чоловіка вилучили майже пів кілограма марихуани. Йдеться про 47-річного мешканця села Лалово. Щодо нього правоохоронці отримали оперативну інформацію про можливу причетність до незаконного обігу наркотиків на території району. За місцем проживання останнього поліцейські провели санкціонований судом обшук та виявили у будинку фігуранта сухі рослини коноплі та вже готовий наркотик марихуану. Загальна вага вилученого склала 400 грамів. Правоохоронці встановлюють походження та мету зберігання вилучених наркотичних речовин. Слідство у справі триває.